Walerian zagra nam jeden utwór. Będzie to 8. rapsodia Franza Liszta.
hali traktorów będzie rozbrzmiewała muzyka poważna? Zobacz. Знаєш, що пана було, що мовчимо? Коли рояться від нас... Chwała Panu, że takie rzeczy się dzieją. Teraz, kochani, znowu proszę was, żebyście siedli na chwileczkę. Виходь сюди, не? І брата Павла нашого. Глядіться на їх, які не росте. На білим, на чорним. На маленьке і велике. Що їх з'єднало? Їх з'єднала музика, кларнет, їх з'єднала музика і прагнення пана Бога ту музику прославляється. Вітаємо! Аня і брат Павел.
Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że Ania zagra rumuńska narodna melodia Greenspana, tak? Ania Kanonik, wielkie brawa, Zasławia, a jej siostra gra skripka. Тут наражается музыка. И зараз получится абсолютная премьера. Песня, которую написали тут на моей стороне, которую написал Хуберт тут на моей стороне.
Все так. Придумал. Собрал. Тихо, спокойно. Придумал. Собрал. Подарил себе молодым людям. Молодцу себе Духу Святому. Молодцу себе Духу Святому. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Дякую, Боже, за музичне представлення 2017. Ми про себе запрошуємо наших сябров Гурткана, вони вже тут з нами. Гурткана к нам приехал с далека. Они приехали аж с Украины. Специально